Електронну картину художника Біпл продали за 69 мільйонів доларів. Це рекордна сума, яку заплатили за цифрове зображення. Вартість мозаїчного полотна, яке існує лише у форматі JPEG-файлу, стартувала зі 100 доларів. Воно складається з 5000 фрагментів. Їх художник щодня публікував у інтернеті протягом 5000 днів із 2007-го. За його словами, зображення є його реакцією на події світової політики і культури. Торги тривали 2 тижні. Покупець електронної картинки Біпл отримав зашифрований цифровий оригінал.